Коли все йде шкереберть, не варто впадати у відчай. Можливо, саме так життя змінюється на краще. Ви Ейприл Ебнер? Да, в чому діло? Я посланник із вашого прошлого. Некто хочет выйти с вами на контакт. Если бы вы узнали, что ваша родная мать жива, вы были бы рады? Колін Фірт та Хелен Хант у ліричній комедії «Так вона знайшла мене». На КРТ.